Розберемо окремі випадки ділення. Перше. А поділити на 1 дорівнює А. Це значить, якщо будь-яке число ми поділимо на одиницю, ми одержимо те саме число. Наприклад, 8 поділити на 1, одержимо 8. Наступне. 0 поділити на А, одержимо 0. Тобто, якщо 0 поділити на будь-яке число, одержимо 0. Наприклад. 0 поділити на 8, одержимо 0. Якщо число поділити само на себе, воно дасть одиницю. Вісім поділити на 8, одержимо 1. Це як 8 сукерок роздати 8 друзям. Кожен одержить 1. Ділення круглих чисел на 10. При діленні круглих чисел на 10, 30 поділити на 10, ми скорочуємо на 10 кожне число. Можна записати так. 0 і в діленому, і в дільнику. Вийде 3 поділити на 1. А якщо 3 поділити на 1, вийде те ж саме число, тобто 3. Отже, 30 поділити на 10, одержимо 3. І останнє. На 0 ділити не можна. На 0 ділити не можна.